У вас порвався силікон на риболовлі, вам треба далі ловити, а немає уловистої приманки, це щука допомогла або просто від гачків. Що робити в такому випадку? Береться запальничка, береться звичайний канцелярський ніж, щось типу шила або опушеної джиг-голівки, і на полум'ї запальнички нагрівається оця металева поверхність до червоного кольору. Після цього нагрітий метал поміщується в місце розрива, руками це потім стискається. Якщо робите це в закритому приміщенні, то є варіант надихатися неприємними силіконовими випарами. І тому закривайте свої органи дихання чимось захисним. Але краще робити це на відкритому повітрі і не паритися з такими девайсами. Бережіть своє здоров'я і бережіть свої приманки.